нова кімната, незнайомі обличчя, незвична атмосфера. Звучить не страшно, але для дорослого. А ось для малюка це зовсім незнаний досвід та неабияке випробування. Адаптація до нового колективу у більшості дітей проходить складно. Не обійшлося без сліз знайомства із садочком і у маленького Матвія. Вперше сюди його привели майже у 3 роки. Началась манипуляция, мы не хотели идти в детский сад, мы с этим боролись, мы с ним договаривались. Доходя до калитки детского сада, все было хорошо. Как только мы видели детский сад, начиналось опять слезы, уговоры, крики. Воспитательница с ним договаривалась, я договаривалась. Зараз хлопчику вже 6, і він із захватом грається з однолітками та вже готується до школи. Але мама Олеся і досі не може забути ті перші дні в садочку. Я сиділа в коридорі, слухала під дверю, що там відбувається в дитячому саду. Під'їжджала во время прогулки, виходила наша зведуща Льона Віталіна, відправляла мені пить чай, говорить: «Не переживай, все буде добре». Зовсім по-іншому до нової атмосфери звикав 3-річний Патрік. З другого дня він вже не хотів йти додому в обід. Він був готовий лишатися на цілий день, як він нам казав. Проте тато хлопчика впевнений, що загальних правил адаптації потрібно дотримуватись обов'язково. Тобто декілька днів він спочатку по декілька годин, потім по половині дня і потім цілий день вже як по правилам. І, в принципі, все пройшло абсолютно гладко. А ось у малого Патріка, за словами його татуся, зовсім інше враження від дитячого садочка. Перші дні, коли ми питали, чим він займається в садочку, він каже, що він спав та їв. І ми намагалися йому пояснити, що це не тільки це можна робити в садочку, там є люди, з якими можна поспілкуватися, там є його однолітки. Але, в принципі, дуже довго, декілька тижнів втягнулося, що ми спали і їли. А потім вже, коли почалися заняття з хореографії, коли вже зарядка почалася, то, в принципі, кожну подію таку, дрібну, але подію, він помічає і про це з емоціями розповідає. Завідувач дошкільного навчального закладу Олена Осипова пояснює, що задача вихователів в першу чергу полягає в тому, щоб знайти підхід до кожної дитини. Одному ребенку нужно тихонечко посидеть в уголочке с любимой игрушкой. Кому-то нужно заняться зарядкой или потанцевать в данный момент под веселую музыку. Кто-то захочет поиграть с другом в какую-то интересную игрушку. Кто-то захочет в данный момент отнять эту игрушку. У каждого ребенка есть свои моменты, на которые как раз обращает внимание воспитатель, психолог, который работает в детском саду. Безумовно, діти адаптуються до садка по-різному, але кожен малюк чекає від своїх батьків підтримки і розуміння. Тому важливо дати дитині впевненість, що в сім'ї її дуже люблять і з нетерпінням чекають повернення додому.